то дуже прикро зараз було мені йти від метро Хрещатик сюди до нас. Тому що там брейк-дансери танцюють, там ще якийсь концерт, народ веселиться, гуляє. А Україна гине. Я зараз хочу подякувати вам, то що ви тут є, і подякувати нардепам, Михайлу Головку, зокрема. Зараз вся колона піде маршу туди до Шевченківського райвідділку. Мінти перелякані просто почали всіх відпускати, кого затримали. Тому, товариство, наша маса, наш гурт – це є велика сила. Затримали вони мене, фактично це є викрадення. Не тільки мене, а й хлопців, які тут цілий день були, по-мусорському, по-бандитському. Не представились, нічого не сказали, заламали, в стакан посадили і повезли. Товариство, поки сюди їхав, я знаю, що вже пробували поставити намет. От там є таке сиве падло з навушником ходить в усі. Покидьок, я скажу зараз, як його звати. Оце той покидьок, який керує зараз силовою акцією мусорів. У ті, що в чорних шоломах, оце галімі провокатори, біркутня смердюча. Навіть не представилися. Це, уявіть собі, я говорю, чого ви мене затримали? А що, я хочу і задержую. Я кажу, а чого ти зі мною псячою говориш? Ти ж мент, маєш говорити українською. А мені все равно, я не знаю український. Є відео, ми викладемо. Уявляєте, оце бичьо, яке отут в 13-14 роках нас розстрілювало. Знову зараз служить Авакову, знову служить Порошенку.